Сьогодні до Маріуполя з робочим візитом приїхала генеральний прокурор України Ірина Венедіктова. Вона презентувала досягнення програми реабілітації неповнолітніх, яких підозрюють у вчиненні злочинів. На Донеччині за час дії такого проєкту 22 дітей звільнили від кримінальної відповідальності. При цьому права потерпілих також врахували завдяки роботі медіаторів, тобто посередників, які допомагали сторонам вирішувати конфлікт. Процеси медіації, вони важливі, вони правильні. В нашій країні вони обов'язково будуть, я впевнена, і модель медіації буде така, яку обере Україна. Сила нашої держави – це наша молодь, насправді. А наша молодь, вона різна, вона дерзка, вона потужна, але вона точно знає, що ця країна – це її країна.